Oduševljenje i volje. Proti svičke. Leši. У Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка стартував 95-й театральний сезон. Презентують виставу «Реквієм Андрей». Андрея Шептицького грає В'ячеслав Хім'як. Торкатися таких людей в більшій і меншій мірі – це завжди дуже відповідально і дуже навіть небезпечно, якщо хочете. Великі люди, вони мають свою харизму, магію тайну. Ось зрозуміти цього чоловіка, який в 30 років переступив той бар'єр і став. Сьогодні його канонізувати треба. Над виставою актори працюють 2 місяці, каже директор драмтеатру Борис Репка. Сама дата 160 років, у 25-му році, нас спонукала до тої ідеї, щоб поставити виставу «Андрей» до 160-ї річниці дня народження митрополита Андрея Шептицького. І крім того, це все-таки от в листопаді також це пам'ятна дата, 80 років, як помер Андрій Шептицький. Ця вистава «Андрей», отак вона є знаковою і вона є доречною в цьому 95-му ювілейному сезоні. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.